Для всіх адептів двохмасових маховиків. І так, ребята, всі ви казали, що маховики двохмасові хороші, ходять довго, 200 тисяч, якщо повністю все міняєш. Комплект Valio замінений в 24-му році. Ось тут є надпис. І що ми маємо? А ми маємо, що він знов тірібонькає. Так. І так само теж тірібонькає. Говно. Як і раніше говорив, двохмасові маховики – це говно.